Дивіться сьогодні у програмі «Ревізор в Сумах». Якщо би пташку годувати в озері, можна ту пташку забити отак от хліб. А, вимкнули світло. Це програма «Ревізор», нас так часто зустрічають. Нафарбуєшся в ванні, думаєш, боже, яка я красива. Виходжу, від тебе люди втікають. Ви знаєте, що заморожене, розморожене морозиво може призвести до серйозних отруєнь? Насправді глибока шафа. Ржаний хлібушок з маслічком. Боже, гарно написав. Тут песики не пісяли, не знаєте, не бачили. Буду гламурний бомж. Ой, заморожена моцарела, Україна, дивись. Ох, ви шустрі, ви нахідливі. Ексклюзив у «Ревізорі». Я показую холодильник у закладі «Два гуся». Цікаво? Дивіться. Ви бачили колись, як тісто роблять для піци? От дивіться. «Ревізор» покаже. Ексклюзивно в «Ревізорі». Від Світлани із Дибанки саморобний майонез. Ваш улюблений закон, можете його процитувати? Закон України про міліцію, у нас улюблений закон. А я прийшла, ви вкрилися плямкою. А я Добрий вечір. Добрий день. Ой, а чого так за... Добрий день. Всі біжимо, біжимо, пожежа, вибігайте. Привіт, мої найдорожчі! Я така рада, що я є у вас, а ви є у мене. Місто Суми дуже сумувало за «Ревізором». Казали, ну де ж ви? І на Фейсбуці писали, і на форумі нового каналу. Приїздіть у наше маленьке гарне місто. Ну все, «Ревізор» у Сумах. Давайте, свої рученятка, ходіть на ревізію. На форумі нового каналу є Назар Нерозі. Він написав, що в Сумах є лишенько, називається супермаркет «Шара». Тут протерміновані продукти. Супермаркет «Шара» має спільну рису з програмою «Ревізор». Він, як і ми, працює цілодобово, без вихідних. Ходімо на ревізію. Добрий вечір. До вас на зйомки. А ви хороший такий, ви охоронець? Так. Ми зайдемо, купимо продукцію. Дякую. Корзинка. Короб живий. Дійсно живий, не мертвий, ніяка риба брюхом не сплила. Ось він, рибка, тю-тю-тю-тю-тю. А можна мені показати ось цей шматок ковбаси? Здравствуйте. Так, дуже дякую. Отже, ковбаса, термін 26, вжити до 21.05.12. То сьогодні 19 число, тому що ковбаска може... Камери, будь ласка, у нас чесна собственность, нам запрещено знімати. Друзі, а хто ви? Адміністратор? А ви знаєте закон України? Який? А ось який, дивіться. Конституція України, стаття 34, закон України про інформацію. Якщо ви нам будете перешкоджати, вам погрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. А про вашу відверту непривітність нам писали люди на форумі, тому не заважайте. Дякую. Непривітні, але слухняні. А скажіть, будь ласка, а цей банан ще є шанс його продати? Я навіть би була мавпою, я би цей банан не їла. Прикре видовище. Подивіться, от такі банани продаються на витрині, приваблюють клієнтів. Це гниль! Продавець загадково зникла, але наявність санітарної книжки дозволяє Олі зайти за прилавок. Якби я була продавщицею, то я би все складала в смітник. Ось ця ковбаса. Ох. Де термін дії цієї ковбаси, ви бачите? Смітник. Якщо ви тут стали в чергу, а що ви, ковбасу не купуйте, на них немає терміну дії, вона реально гнила. А де дівчинка-продавець? Продавці втекли? Ну цирк на дроті. Це салат з огірків. Був. Два дні тому. Тепер це сміття. Цей рис засохли, капуста, воно все настільки виглядає зів'яле і не свіже, що я навіть боюсь до нього доторкатися. А хтось це купував і, що найстрашніше, їв. Згадали, що працюєте цілодобово і вирішили повернутися? Можна, будь ласка, мені якісь квитанції? Дівчинка побачила, що в неї нова колега, навіть не звертає вже на мене увагу. Ви мені не покажете ніякі накладні на м'яско? От скажіть, я тут знайшла ковбасу, я за неї теж заплачу. А як ви знаєте, коли її було виготовлено? Як мені зорієнтуватися, що ця ковбаска свіжа? Мовчите, а ревізор мовчати не буде. О!
Ну і з шара. Потім можна на шару в лікарню потрапити. Дата фасування 11.03, а термін зберігання 45 діб. Тобто це мали з'їсти в кінці квітня. Зараз вже кінець травня. Цей сир протермінований на місяць. Ось таке чудо. От підлоти. Підлоти такі 23 квітня було зроблено, вжити до 18.05. Сьогодні 19 травня. Це могла з'їсти ваша дитина, Дашенька. Дашенька коштує 5.28. Дашеньку теж мали з'їсти вчора. Тобто замість смітника складають сюди. Нормально взагалі? Ой! Грушка зігнила, 50% знижка. Інші 50% – бонус на ліки. Бачите, який в мене, дівчата, шопінг? А де хліб? Я прийшла хліб тебе рятувати від позору. Незрозуміло, термін дії, але це настільки тверде. Не можна хліб бити, не свіжий батон. Просто, може, я неадекватна, то спробуйте. Якщо б пташку годувати в озері, можна ту пташку забити, отак от хліб. А, вимкнули світло. Це програма «Ревізор», нас так часто зустрічають. Ну, але ж у нас є своє світло, люди добрі. А де тут каса? Я хочу розрахуватися. Дорогі касири, а ви закрили, ви виключили, ви духів викликаєте? Чи що тут з вами? Мені потрібно розрахуватися за цю гниль, яку я назбирала на ваших прилавках. Скільки це буде коштувати? У нас каси потухлі, у нас зараз касири все уходять. Завтра якщо... приходіть, все починимо, зробимо. Ні, я не те, що починім. Я хочу знати, що ці продукти гнилі не повернуться на прилавок. Дівчинко, оберіть, будь ласка. Чому ви продаєте протерміновані продукти? Вони продаються з знижкою. Протерміновані продукти продаються зі знижкою. Ось така відповідь. Друзі, я вам пропоную, знаєте що, дівчата? Проте тут ви в темноті не видно, коли було зроблено морозиво. Залишайте від біди подалі. Пішли, будемо їсти морозиво в іншому місці. Супермаркет «Шара» у Сумах дійсно засмутив і терміново закрився. Вимкнули світло, і люди, не тільки я, опинились на вулиці. Ось покупці. Дорогі місто Суми, я вам від щирого серця співчуваю. Так, ви були праві. Дійсно, супермаркет «Шара» не є ідеальним місцем. На кожному кроці знайшла протерміновані продукти. І м'ясні, і молочні, і овочі, і фрукти. Всю цю гниль зібрала у корзинку, хотіла з нею розрахуватися, аби завтра вони не потрапили на ваш, боронь Боже, стіл. На жаль, світло вимкнули, і мені не дозволили розрахуватися за цей найгниліший шопінг у моєму житті. Вже не раз ми переконалися з вами, що те, що дешево, доволі часто буває небезпечно. Бережіть себе і своїх дітей. Я вас дуже прошу. Заклад «Вагуся» – це заклад швидкого харчування, є по всій Україні. Ревізор не міг не перевірити, адже ціни тут, як кажуть бікборди, 2,80 за макарони, плюс 30% на все меню. Ходімо на ревізію. Картопля 7 гривень, пюре 5 гривень, м'ясо по-французьки 11,90. А можна мені, будь ласка, макарони і котлету домашню за 5,67. Хлібчик бажаєте? Ні, дякую. І пийте води, будь ласка. Давайте слабогазовану. А як ви це так закручуєте, що воно прилипає? Водичкою. Водичкою та приліплюєте. Ну, ніхто так не робить? Ні, водичкою. Рахунок за макарони, котлету та воду – ось 15,97. Працює кондиціонер, тут прохолодно, в інтер'єрі є зручні диванчики. Багато світла. Я хочу подивитися на кухню. Бажання ревізору – закон. Добрий день, програма «Ревізор». Добрий день. Розкажіть мені, будь ласка, макарони за 2,80. Чому так дешево? Не знаю. Це якісь супердешеві макарони? Ні, сьогодні варили свіжі. Мушка, бачу, літає. Тут якось ви боретеся з мухами? Ну ще. Мушок не купили. А мали би. А це що, олія? Так. Да. А як часто ви змінюєте олію? Ну, раз в неділю. А що на ній готується? Картоплю жаримо. Рясно здобрюючи канцерогенами. Не треба частіше змінювати? Треба ще кожного дня змінювати. Але ви тиждень. Бо так доводиться трошки економити. Принаймні, чесно. Тут холодильник. І в холодильнику вже приготовлені м'ясні страви. Це що таке? Це? Ні, це те, що вчорашнє залишилося. То викидати? Ну, звичайно. То що, холодильник від смітника не відрізняєте? А це що?
що осталось? Теж не туди кинули. А це? Ганчірка? А у вас немає професійних ганчірок? Ви рушничками миєте? Так. А де засоби для миття посуду? На мийці. А ця ганчірка для чого? Підхватити, витерти. Столи витирати? Мийку помити. Я подумала, що місяць сюди поклала мило і засіб для миття посуду, так би було зручніше. Ексклюзив у ревізорі. Я показую холодильник у закладі «Два гуся». Цікаво? Дивіться, хто тут з ким живе. Свіже м'ясо, відкритий часник. Часник дихає на лисники. Ось розморожується риба. Ось ще десерт зі сметаною. Знову ж таки, свіже м'ясо. І крем. Це не холодильник закладу харчування, а потворне попурі з продуктів. Особисті речі працівників, мухи. Цей холодильник містить в собі і солене, і солодке. І нагадує, що життя контрастне. Дівчата, я звичайно перепрошую, а ви це морозиво плануєте людям давати? Ні, це дівчатки собі додому брали, вони. А це хіба їстівне? Ви знаєте, що заморожене-розморожене морозиво може призвести до серйозних отруєнь. Таке морозиво, його викидувати потрібно було давним-давно. Ходіть в зал. Хочу подивитися ще, як два гуся миють руки і де. А, це ще якась кімнатка. Тут мийка. Я бачу засоби для миття. Ось, чистенька нормальна ганчірка. Два гуся є машинка для миття цього посуду. Туалет. У цьому туалеті нещодавно зробили ремонт. А ще, як у дорогих ресторанах, тут гучно лунає музика. Миємо руки. Умила і вода. Туалет унісекс. І чоловіки, і жінки приходять. Ось і туалет. В туалеті класний дизайн. Ну, такий стоячий туалет. Туалетний папір і киця. В туалеті два гуся є дві мухи. Ось одна, а інша полетіла. Ну, два гуся побачила, роздивилася і ось що я вам хочу сказати. Екстер'єр. Два гуся у Сумах, на відміну від інших закладів швидкого харчування під цією назвою, знаходиться не в центрі, а у спальному районі. Інтер'єр, мені здається, що тут нещодавно зробили ремонт. Меблі непогані, різні, але стережіться, під цими меблями, столами є жуйки. Ціни. За свій обід з котлета, макарони та вода я заплатила 15 гривень 97 копійок. Чистота. У залі на перший погляд все чисто. До гусей тут не зустріла, але мух цілий рій бачила. На кухні немає професійних ганчірок. Мила, засобів для миття я теж не зустріла. Холодильники дуже схожі на смітники. Там і морозиво, і розморожена риба, і ковбаса. Обслуговування аж надто відкрите. Ревізору посміхнулася, я без перешкод із командою завітала на кухню. І панна, яка готує на олії, сказала, що користується цією олією тиждень. Додала, мала би змінювати щодня. Така відвертість щиро вразила ревізор. Особливість. Два гуся у Сумах – особливе місце, адже тут в туалеті є дуже вже гучна сушка, яку варто подивитися, бо коли ви в туалеті, весь заклад про це знає. Враховуючи побачення на кухні, рекомендувати два гуся у Сумах ревізор. Кря-кря, як там гуска каже, не може. Про готель «Україна» в Сумах писали багато, але Альонка і Іра Ірина сказали, що цей готель запущений і старий. Пішли, перевіримо. Добрий день. Програма «Ревізор». Ой, як вас звати? Анна. Анна Марія? Так, красиво вас звати. Анна Марія, я хочу подивитися спочатку ціни. Так, чому? Номер економ-класу. Скільки коштує? 170 гривень для одного і 255 для двох.
і люкс 638 гривень на двох. Для двох, так. Якщо одна людина 553. А почекайте, Україна чи Рейкардс? Рейкардс. А чому Україна? Готель Україна нещодавно увійшов до мережі Рейкардс. А є у вас вільні номери? Так, зараз є наявний вільний один номер, це номер стандарт Twin. Є, так? Коли це сталося? Коли бронь зняли? Зовсім нещодавно, мабуть. Декілька годин тому, це було, мабуть, 9 ранку. Я от щойно дзвонила, ви сказали, що все зайнято. От буквально щойно. Добрий день, це Рейкерс. Сума партіяна Марія, чим могу вам помочь? Здравствуйте, скажите, а є номера свободные? На данный момент, к сожалению, нет. Не могу ничего наверняка обещать, но в скором времени должны появиться возможности, чтобы предложить вам какие-либо номера. Цікаво, це коли ревізор з міста поїде. Чому по телефону ви кажете, що номери на броні, а коли я приходжу з камерами, то якось магічно номер з'являється? Він не те, щоб магічно з'являється. Дійсно така ситуація, що номер звільнився, тому ми можемо вам запропонувати. Він звільнився декілька годин тому, а дзвінок я зробила 5 хвилин тому. Щось не зростається. Можна показати нам якось, Анна Марія, довести, що всі номери, крім одного, на броні? Будь ласка, список. Бо так. Люди зараз будуть нам не вірити. Дата заїзду. 18 число до 20-го, до 20-го, до 22-го, до 20-го, до 22-го. В готелі дуже важливо сервіс. Я хочу зараз попросити. Спакуйте мене, будь ласка, на пікнік. У вас є тут якесь кафе, ще щось? У нас є ресторан, ми можемо вам запропонувати. Будь ласка, на ваш смак. Ланчбокс на пікнік, двох охоронців, за півгодини я тут. Давайте подивимося номер. Дякую. А ви менеджер, так? Я керуючий готелем. Як вас звати? Борис. Борис, ми Оля, дуже приємно, Борис. Це готель зараз наразі дві зірки. От, будь ласка, ваша кімната. Все, Борис, дякую. За півгодинки я замовила охоронця і пікнік. Я б дуже хотіла, аби це було. Номер, який правдами, неправдами я отримала, коштує 300 гривень з хвостиком. Що тут є? Він такий тісний, от перше враження, тут мало місця. Уявіть собі, сумка такої жінки, якої теж всього-всього-всього багато, і тобі треба різко знайти, наприклад, помаду, із дна важко. Такий є цей номер, тут є все. Тут є ліпка, три картини замість однієї, два ліжка, отак от один до одного складені. Люди, які приїхали відрядження, вночі можуть переплутати стосунки, я вам кажу. І ще вчора колеги можуть стати на ранок коханцями. Насправді глибока шафа. Зачиняється і відчиняється. Клас! Це шурхіт нової білизни. Подушка не з пір'я, тобто сльози на очі від алергії лізти не будуть. Чисто. Матраці, о, пляма. Пляма, яку драяли не в хімчисті, а руками покоївки. Ну, немає пилу. От є міні-бар? Холодильник. Порожній холодильник. Є місце для яєць, але немає елементарного. Немає водички. А за вікном краса. Ось ліворуч Сумський собор. Вулиця із графіті і жодної машини, адже це пішохідна вулиця. О, приємно. Я думала, що для такої дрібненької кімнати тусячки буде малесенька ванночка. А вона така досить велика ванна. Я бачу вже, що рукомийники чисті. Чим витирати руки? Є рушники. Два набори рушників і підставки для них. Додаткове світло для того, аби зробити вдалий макіяж. Дівчатка, ви мене розумієте, нафарбуєшся в ванні, думаєш, боже, яка я красива. Виходжу, від тебе люди втікають. Бо насправді макіяж після ванни, наче у балерини на пенсії. Видно, що робили ремонт косметичний. Грибка очевидного немає. Так, номер я подивилася. Він надто чистий, надто єдиний і надто важко нам дався. Я хочу дійсно зрозуміти, що готель Рейкардс зайнятий. Спускаюся вниз. Зараз котра година, Борис, якраз ви біля мене? Зараз скажу. Пів 12. Пів 12. Якраз зараз люди будуть веселятися. Можливо, так. Так, година чек-аут у всіх готелях. Рейкардс не виняток. Спускаюся із командою вниз. Чекаю на людей, які виселилися, аби переконатися, що дійсно тут є люди. Скільки людей має виселитися? Скільки номерів приблизно? Мабуть, більше десятки. Більше десяти. Аби не тратити час, можна мені охорону, пікнік, сюди, я отут собі присяду,
на Галявинці, та й буду чекати. Ваш ланчбокс для пікніку вже готовий, а щодо охорони, на жаль, наш готель не має можливості надати вам супроводу, оскільки наша служба безпеки не має права покинути територію. Це ви служба безпеки? Ви будьте зі мною. Я не маю права покидати територію готелю. А ми не будемо покидати, я сяду ось тут. Ні, на порозі. Якщо ви тут на порозі, то я з вами постою. Дуже дякую, я це ще хочу попросити. А на що я сяду? Покривало ж, звісно. Ага. А оця травичка, то ще територія готелю? Ще, да. А, ну от тут я. Тут песики не пісяли, не знаєте, не бачили? Ні, не бачили. Буду гламурний бомж. Ой. Ви будете поряд, Артем? Потрібно? Потрібно. О, щось ніхто не виселяється. Цікаво, довго мені тут лежати? Може, немає кому виселятися? Виселяйтесь! Банан. Він точно не з магазину Шара. Він свіжий. Де ж ті люди? Артем, знаєте, котра година? 18:12. Ой, мужчина. Ой. А він працює тут? Живе? Просто прийшов. Вибачте, мужчина, а ви виселяєтесь? Вибачте, що я вас так. Я просто цей готель перевіряю, тут так тихо, затишно. А ви дійсно тут жили? Так. А скільки днів жили? 10 днів. 10 днів. В готелі? Ну, в готелі. Що сподобалось? Ну, обслуга. Обслуговування, так, людське. А не сподобалось? Ну, нормально все. Все добре? Да. А точно ваша сумочка така легесенька, боже. З таким редикюлем на 10 днів, а ви точно жили в готелі? Ну, 12-та година. З цих дверей мали би виходити масово 10 номерів, які жили тут. Мали би, але чомусь не виходять. Зараз я піду розбиратися, в чому справа, але спочатку прокоментую цей пікнік. Вибачте, будь ласка. Ну, отака ковбаса. Її їсти навіть песик не буде. Вона масна, не дівчача, не пікнікова. Єдине, що сподобалося, це банан і помідор. Банани навіть з'їла. Води немає, серветки вологі. І цей коцик. Коцик – зимова колекція 1925 року. Відчуття легкого ланчу у неділю у мене не було. До речі, а де охорона? Ну, охоронець просто взяв і пішов. Він навіть не дочекався, не запитався, а я так просила побути поруч зі мною. Отже, це не сервіс, це посміховисько. І сміялися цього разу над моїми примхами гостя. На майбутнє дивіться, що вашим гостям пропоную, тому що це не пікнік. А що должно бути? Мам, я, ну, принаймні, ви б мене спитали, що би я хотіла. 12:07, я б хотіла знати, де люди, які виселяються. У нас мужчина дав номер. На даний момент ми не змогли знайти більше нікого, тобто або номери продовжують своє проживання, у нас є такі на даний момент. А як ви можете продовжувати проживання, якщо у вас дійсно готель fully booked? І вже хтось в цей номер має сьогодні з'їхати, згідно ваших документів. Тобто 10 номерів, які мали виселитися, виселився якийсь мужчина із дамською сумочкою. Кивають, що вам цю сумку дали. Як з такою сумкою можна жити 10 днів? Все, більше я нічого не побачила. І тиша, мертва тиша. Ще 9 номерів. Ну як, ніхто не виселяється? Катастрофа, а уявіть собі, зараз всі на бронь прийдуть. У нас є не сьогодні броні якісь? Заброньовані такі номери. Тобто ви бронюєте номери, що вже заселені? Ви можете при мені взяти комусь позвонити в номер? Бо таке враження, що готель порожній. Невпевнено телефонують у номери. Але дивним чином в них ніхто не відповідає. Ну що, ревізія у готелі Рейкардс Україна відбулася, і я готова з вами поділитися враженнями. Екстер'єр готелю милий. Тут і собори, і пішохідна вулиця, і скверик із зеленими деревами та кущами. Інтер'єр дістався у спадок від попереднього готелю Україна. Тут зробили косметичний ремонт, але глобального ремонту готель ще не зазнав. В інтер'єрі є дефект. Номери дрібні, тісні, малі. І якщо не включити кондиціонер, то дійсно нема чим дихати. Ціни. Номер, який подивився ревізор, обійшовся в 389 гривень, але без сніданку. Чистота. От правда, готель Рейкардс Україна дуже чистий, куди б я не зазирала, все блистить. І до цього претензій у ревізора немає. Особливість закладу в тому, що тут краще номери бронювати не по телефону, бо коли я і моя команда дзвонили, нам сказали, що вільних номерів немає. Краще приходити, дивитися дівчинці в очі, і тоді, можливо, як і ревізору, номер якимось магічним чином знайдуть. Сервіс.
А цей пункт мене дійсно збентежив. Я звикла до готелів Рейкарс по Україні. Я зупинялася і в Дніпропетровську, і в Миколаєві, і в Кам'янці-Подільському. І завжди Рейкарс мене приємно дивував. Цього разу Рейкарс у Сумах став неприємним винятком. Адже сервіс тут має бути ліпшим. Коли я попросила послугу пікнік, не було необхідного посуду, ковбаса взагалі, начебто з генделика, її вже тиждень або два, не було елементарних серветок і покриття, на якому б сидіти. Мені було незатишно, але найголовніше, мені навіть не дали води до мого пікніка. Охоронець Артем, який дуже не хотів мене супроводжувати, з'явився на декілька хвилин, а потім зник. Рейкарс нещодавно взяв під свою опіку готель «Україна». І цей готель зараз переживає перехідний період. Це готель «Тінейджер». І поки «Україна» Рейкарс не подорослішав, рекомендувати це місце вам я не можу. На форумі нового каналу у нас є дівчинка Елісон. Вона написала про кафе «Чайков» у Сумах. Каже, тут прекрасні сорти чаю, тістечка. Але дорого. Ходімо, перевіримо. Вулиця розкішна. Тут собор, тут церква. Тут мужчини сидять. Добрий день всім. Добрий день. Програма «Ревізор». А ви можете припросити кудись сісти? Прокидайтеся! Ревізор прийшов. Добрий день, присаджуйтесь. А ви працюєте тут? Адміністратори? Офіціанти. Взагалі-то у нас не разрешено знімати. Вас? Ну, у нас, так. Да. Ми на робочому місці знаходимося. Саме тому вас можна знімати. Дякую. Тоді я чекаю на меню. Ви ж принесете меню? Дуже дякую. Тірамісу 28 гривень, чизкейк, який дуже часто в світі замовляють чизкейки, ну, його ціна у Чайкові 28 гривень. Ви дивитесь так на мене віддано і красиво, а ви не думали підійти до мене, може? Ну, добре, вмовили. Добрий день. Порадьте. Радьте. Щось не радиться. Чого бажаєте? Бажаю чогось вашого особливого, за що вас люди люблять або пам'ятають. Особливо? Візьміть десертику. Як вас звати? Настя. Давно працюєте офіціантом? Десь місяць. Місяць? А ваша колега? Моя колега більше. Колега, можна вас на хвилинку? Можна, я вас, звичайно, вибачаюся, але на зумка поздавити забороняється. Ревізору дозвіл директора не потрібен. Отже, давайте мені капучино і тірамісу. А вже немає, вже закінчилося. А які десерти у вас є? На вітрині десерти. Як називається це тістечко? Трюфельний торт. Трюфельний торт. Давайте. Інтер'єри вас бачу цікаві, картини мальовані, багато місць. Для манюсіньких людей з такими круглесенькими дрібненькими столиками. І для великих панів та панянок із круглими такими паляницями столами. Стільці є, зручні дивани м'якенькі. Можна вас на хвилинку, пані адміністратор, та я так зрозуміла? Чекати немає часу. Йдемо на кухню. Добрий день, програма «Ревізор». Як ви тут поживаєте? Закон України. Дякую вам за закон те, що... Закон України. Пригляньте, будь ласка, наші собі книжки. Тут у вас холодильники, так? Так. Отже, в холодильниках живуть десерти. А є тірамісу, дівчат? Є. То «Ревізора» надурили? Пожалуйста. Добре, дякую. Отже, тірамісу є. А ваша жіночка, адміністратор, сказала, що немає. Я зараз їй покажу. От брехушка. А це ви цукерки самі робите? Так. Да. Ну, ж ви хороші. А як ви це робите, покажіть. Риває, хорово. Ой. Да, і в холод? Так. Да. І в холод. Ясно. Добре. Так, дивимося. Отже, Наполеон. Бачу десерти фруктові. Холодильник чистий. Скажіть, будь ласка, можна вас на хвилинку? Ходіть сюди. Ну, ми не дозволяємо, ва? Тірамісу немає. А, чи, а це що таке? Це тільки робиться тірамісу. Це заготовки. Ні, ви знаєте, воно вже абсолютно зроблено. Його треба ще оформити. Тобто ви мені відмовили в тірамісу? Тому що я вам не сподобалась? Ні, не тому, що вона вам не сподобалась. А чому? Тому що воно ще не готовий, десерт не готовий. А що тобі, що йому ще бракує? Декору. Дівчатка, доробіть, будь ласка, тірамісу мені. Я все ж таки його хочу прибрати. Попробуй. Дякую. Ви обманюєте? А чому ви мені обманюєте? Ми не обманюємо. І зараз обманюєте, що не обманюєте. Чому ви не посміхаєтесь? Вас прийшли з відкритим щирим серцем, а ви відверто мені зараз хамите. Для чого? А це що тут таке? Це у нас гриби. Гриби морожені, так? Я погляну на них. Гриби мариновані. А
смажені, жарені. Смажені, заморожені? Гриби такі собі. А це що? Моцарелу заморожена. І моцарелу морозите? Ну гриби то добре. Ну я ще не бачила в житті заморожена моцарела. Україна, дивись. Ох, ви шустрі, ви нахідливі. Ну, морожена моцарела – це, звичайно, хіт сезону. О, а це до нас гості? Здравствуйте. Здравствуйте. Міністр Альбер Роман Ніколаєвич. Будь ласка. Так. Ви міліція чи ви охорона? Ми міліція охорони. Ви знаєтесь на законах України? Так, знаємо. Ваш улюблений закон, можете його процитувати? Закон України про міліцію, у нас улюблений закон. А ви знаєте, наприклад, Конституцію України, статтю 34? І знаєте, коли перешкоджають журналістам, скільки часу позбавляють волі, на скільки часу? Від 3 до 7 років. Ну, перешкоджати діям преси. Тому ви краще посидіть, якийсь табурет, класно, сідайте. Будемо далі проводити ревізію. Дякую. Відпочиньте, а ревізор попрацює. Тут банячки про підписані, напевно, для зручності. Кашка, крем, всі абсолютно чисті. Цей баняк хіба що падав, бо трохи емаль облупилася. Хто пече десерти? Я. Ви печете? Я. Де це все печеться? Ось тут, у цій піці. Ну, ще не кінець все равно. А як ви така худенька? То розкажіть, як можна бути такою худющою і... Не люблю десерти. Не любите? Ні. Яке сонечко. Цікаво. Моцарелу морозить, десерти робить, не любить. А тут теж морозене, щось таке цікаве морозене. А це що? Курі тут заморозили. Що, теж зварена? Так. Да. Варять і морозять? А що це за технологія така? Що не з'їли, те заморозили. А чого ви плямками покрили червоними? Це я сьогодні готувала десерт. Ні, не ці на шиї. А, от волнення. Чого ви хвилюєтесь? Ну, я смотрю вашу передачу, поэтому я очень ждала у нас чай кофе. Щоб... А я прийшла, ви вкрилися плямками. А я, дякую за те, що показали. Єдине, що здивувало, це те, що ви дуже багато морозите. А для чого морозите? Людей не так багато. Може, краще зварити щось свіже. Ну, бачите, секундна справа. Шматок шоколаду, шматок ще одного шоколаду, і в мене десерт готовий. Да. А дівчинка-адміністратор надурила дурака на 4 кулака, що тірамісу нема. От брехушка. А розкажіть, будь ласка, а міліція приїжджала, куди вона пішла? На вулиці, це не міліція. Це охорона, так? Так. Пішла? Так. Це треба ж. Несподівано. Дякую. Я чекаю своє замовлення. Будь ласка, тільки мені в каву не плюйте, дякую. Несете ви мені, що то таке ви мені принесли? Капучино. Капучино? Так. З водою? Так. Це все моє замовлення? Не все. Ви неуважні. Тому що троє тортик. Людей в мене замовили. Та, тортик. Будь ласка, ще торт принесіть сюди, дякую вам. Поки мені несуть мої страви, ще оглянемо зали. А за цими дверима, напевно, я так підозрюю, ховається правильно. Туалет. Це що за зілля таке? Фу, тут так смердить оцим. Я терпіти не можу освіжуючи повітря у закладах, де їдять. Тому що ти виходиш на парфумований нібито своїми парфумами, тобі додається ще ось цей запах. Хімічний і страшний. Є мило, водичка, витяжка брудна. Геть штучним квітам. Дівчата! Штучні квіти, я їх так не люблю. Вони збирають пил. По-перше, це брудно. Викиньте їх, будь ласка. Дякую. Скажете, що я викинула. Тістечко. Ой, впало мені. Дівчинка-кухар сказала, що вона не любить десерти. Сказала це дуже щиро. Ну, десерти в неї вдаються хороші. Тірамісу дуже смачне і готове. Подача капучино із водою дуже добре, бо переважно, коли п'єш каву, дійсно хочеться води. 78 гривень за 2 десерти та капучино. Ну, відбулася ревізія у кафе «Чайков». І хочу сказати, що екстер'єр закладу центральний. Тут два собори поруч, вулиця Воскресенська. Інтер'єр, видно, що людина, яка займалася інтер'єром, багато подорожує, він європейський. Затишний, неприємним винятком був туалет. Чистота. На кухні чиста. Особливість «Чайков» у тому, що на кухні працює дівчинка-принцеса, яка робить чарівні десерти, але сама їх терпіти не може. Ціни за 2 десерти і дуже-дуже-дуже гаряче капучино. Я заплатила 78 гривень, але чайові не залишила. Бо обслуговування у «Чайков» відверто вороже. Хотіли позбутися ревізора якомога швидше. Обслуговування – це найважливіше. Що ти можеш отримати, коли приходиш в кафе. Тому рекомендувати «Чайков»
У Сумах ревізор не може. Га, за моєю спиною піцерія Нью-Йорк. Сюди припрошували не мешканці міста Суми. Тут вже чекає на мене таємний покупець Даша із Фейсбуку. Вона замовила піцу, я повторю Дашин подвиг. Пішли на ревізію. Привечір. Добрий день. Ой, а чого так? Добрий день. Схопилася, я в телевізор часто дивлюся і вас бачу. Я працюю тут, адміністратор. Як вас звати? Олена мені називає. Оленочка, дякую. Може мені, будь ласка, води, потім мені тоненьку велику піцу із шинкою, сиром, грибами, помідорами, кукурудзою і з оливками. Скільки буде готуватися ця піца? 10-15 хвилин. 10-15 хвилин. Котра зараз година? У вас є година, дівчатка? Так, є. 20:04. Ваше замовлення 55 гривень і 40 копійок. Та, щоб не нудьгувати, напевно, піду одразу туди, в кращий світ. До кращого світу і вбрання відповідне. Ви знаєте, та, що я сюди зараз захочу зайти? Я знаю. Так. Будь ласка. Добре, що ви мене закосите. Ну, якщо міліцію викликали, закосить. Ні, будь ласка. Думаю, Боже. Ой, добрий вечір. Це програма «Ревізор» до вас. О, божечко. Ви бачили колись, як тісто роблять для піци? От дивіться. «Ревізор» покаже. У Сумах в деяких закладах моцарелу морозять. Тут моцарела свіжа. Кукурудзка. В одному закладі я знайшла кукурудзу. Так би то в одному, яка прокисла. У вас кукурудза нормальна? Так. Маємо перевірити. Барабанний дріб. Кукурудза свіжа, дякую. Все підписано. Корнішони, горошок консервований, чорнослив, цибуля, аби не смерділа, прикрила собі голову, моцарела, сир. Навіть петрушку підписали, аби з іншою травкою не сплутали. А тут миють посуд? Так. А у вас тут є спосіб застосування рідини. Все дуже серйозно, як в хімічному кабінеті. Звісно. О, дивіться, жодної мухи. А де мухи? Попадали в їжу? Мух нема. Мух в нас немає. Сіточки стоять у нас. А це висить, бо якщо яка прилетить. Якщо яка прилетить, щоб її не було. Так. Ой, а куди ви тут вкотили? Щоб оскивати. Ага, так ногою? Потираємо. А вони гарять. Спочатку у футбол граєте, а потім піцу в них готуєте. А так можна? Так, нельзя. Ну, вони дуже гарячі, а дівчатки руки можуть топити. А ну давайте, куди ви її там далі? Опа! По-простому. Народний метод. Але ж це заклад харчування. Іночка, лопатки, пожалуйста. Не ножками, не м'ячики граємо. Ну добре, все, до побачення, все роздивилась, подивилася, дякую. Пітрій Нью-Йорк. Інтер'єр є. Червоний, синій, білі вікна. Дуже схожі кольори, як і у американському прапорі. Картини гарні. Круглі яблучка, гроші. Величезна територія, безмежна територія. Море людей, мало би бути брудно, але ніби чисто. В туалеті тусовка. Дівчата говорять по телефону, пудрять носа. Автоматична вода. Є рушники. І не нудно, я вам скажу. Правда, це штучна блямба, я би її так винесла. Туалетний папір. Музика лунає, можна станцювати. Так ось. Ой, послабила. Піцу я замовила о 20:03, зараз 20:15, поки вернув 20:14. Тобто піцу робили 11 хвилин. Прекрасно, блискавично. Але я ревізор. А цікаво, до ринку. Теж так обслужили. Нагадаємо, за кілька хвилин до приходу ревізора наш таємний покупець Дарина замовила таку саме піцу, що й Оля. Так. Привіт! У нас є чек. Ти зробила замовлення о 19:48, а смс-ка прийшла, що отримала ти замовлення о 20:00. Ти 12 хвилин чекала на свою піцу. Я чекала 11 хвилин. На одну хвилину менше, ніж ти. Вона вигляд візуально і притрушена кукурудзою приблизно одинаково. Ти погоджуєшся? Так, приблизно одинаково. Я бачила, кухню можна їсти. А, все добре, так? Все добре. Ну, на кухні. Мені смачно. Дашенька, я дуже дякую тобі за те, що ти зі мною повечеряла. Мені було важливо думка людини, яка живе в Сумах, яка є нашою подружкою на Фейсбуці.
Ми побачимо, що обов'язково, а я готова з вас знайомити. Дякую вам. Нью-Йорк Стріт Піца витримала ревізію. І висновки такі. Екстер'єр також знаходиться на центральній вулиці. Тут відчувається атмосфера старого міста Суми. Видно, що місту 350 років, тому що старі будівлі загорнуті у шалики зелених дерев. Інтер'єр. Лабіринт. Ти йдеш, звертаєш направо, знаходиш якусь кімнатку, вирулюєш, є де прошвирнутися. І на стінах цікаві, характерні американській епосі фотографії. Ціни. За велику піцу і 7 топінгів плюс воду я заплатила 55 гривень. Чистота. У піцерії Нью-Йорк Стріт Піца чисто. Обслуговування. І камери, і прості гості обслуговують однаково спритно за 11 та 12 хвилин. Але це місце є особливе, тому що тут, на кухні, персонал грає у футбол пательнями. Ходімо, розберемось. Олена Числавівна, ми ще до вас на секунду зайдемо сюди, добре? Добре. Олена Числавівна, я вражена піцерією. Люди щасливі і на вулиці, море людей і тут. Смачно, чисто, ціни хороші. У нас був таємний покупець, яку обслужили навіть швидше, ніж мене, ну, на півхвилини. Тобто у вас все прекрасно. Але є такі речі, з якими я змиритися не можу. Ви знаєте, про що я. Мабуть, з жарумня ногами, да? Так. А де дівчина-футболіст? Я стала свідком такої дуже дивної сцени, коли ви грали футбол пательнями. Люди в залі, вони ж не знають, що тут відбувається. Як так? Я все одно протираюся. Їх моють ти ще, у нас моїчка для протирання. Ми ще їх моємо повністю. Не знаю навіть. Давайте візьмемо ці брейтури. Є вони ці брейтури? Взяти їх, дівчата, на мийку. Можна взяти їх? Дай на мийку отнесіть. Давайте віднесемо їх, будь ласка. Папа, він гаряче. Я дійсно налякана і трошки... Ні, Оля, воно все перемивається. Ну, все перемивається. Оля, воно перемивається. Потім змазується. Як я можу бути в цьому певна? 350 ще ж в тім місті становляться в піч. Та вибачте, просто ми все це бачили, пробачте. Оля. Я перепрошую, це дуже боляче. Але я дуже вірю, що все зміниться. Я дуже хочу знати. Ревізор рекомендує Нью-Йоркський Стріт Піца у Суми. Вас дуже вітаємо. Про стран з Дибанку у Суми писали одноголосно, але Альонка із форума Нового каналу сказала, це місце улюблене у сумчан. І дуже дивно, що це місце знаходиться не в центрі, а в спальному районі. Ходіть на ревізію. Поки йдеш у Дибанку, можна купити молоко, горілку і замовити собі пам'ятник. Тут сядемо. У вас тут так трошки паленим пахне. Хтось ще спалив? Ну, був пожар. Пожежа була? Так. Да. Чого? Не знаю, ночі підпалили. Коли? Давно? 9 мая. А зараз 20, тобто 11 днів тому. Да. А ви працюєте, все нормально? Так. Да. А що згоріло? Гарно горіло? Ні, дерев'я погоріли на вулиці. Просто сюди пішов запах. А, Боже, бідні люди горіли, уявляєте? Меню така шкіра, як ніби дорогі чоботи з Італії. Я би насправді першу сторінку відвідувачів не лякала, бо що я вперше побачила? Осетр запечена, одна штука, 550 гривень. Так я знаю, що це дуже дорога риба. В Англії вона навіть в червоній книзі. Якщо ти її спіймав, то треба звітувати перед королевою Єлизаветою. І друге, що я бачу, салат, теплий салат фрутті ді маре, 115 гривень. А тут же інші ціни, демократичніші. Всюди хліб. А тут, знаєте, як написано? Хлєбушек. Ржаной хлєбушек. 2,30. Ржаной хлєбушек з маслічком. Боже, гарно написано. 7 гривень. Не просто салати, салатики, баранінка. Це ви так гарно придумали, так? Мішенька.
Так ви не просто мішка, ви мішенька. Мішенечка, дайте мені щось таке ваше, найдешевшу страву і найдорожчу страву з меню. Найдешевше це буде хліб. Хліб? Да. Хлібушек чи крижаночок? Чебатка буде. Чебатка. Ліпішечка, сиром. Да, сиром. Оля замовляє чебаточку, запечену дорадочку, салатик з капусточки і вишневий лимонадик. Звісно, знаєте ви мої примхи, зараз я піду на кухню дивитись, роздивляю. А, всі, пішли. Дякую. Дівчата, добрий день. Добрий день. Як ви тут поживаєте? Це програма «Ревізор». Вже бачу, у вас тут є улов, мушки, цукотушки. Ой, а тут міксер шурує. Що ми робимо? Добрий день. А як вас звати? Світлана. Ексклюзивно в «Ревізорі». Від Світлани із Дибанки саморобний майонез. А що, а з магазину не підходить? Ні, підходить, але для наших соусів на салати ми робимо його сам. Плитка. Чисто, бачите, навіть розводи від ганчірки, тобто тут плитку миють, я так зрозуміла. Здравствуйте. Добрий день, не Оля звати вас? Коля. А, це маслинки? А як ви маслинки витягаєте переважно? Покажіть, от я, наприклад, вам треба зараз маслинку в салат, витягніть її. Зараз. Я думала, може руками. І що, так далеко біжите, аж туди? Ні, ну... Чи руками це... буває так? Хап-хап, ну буває так, ну... Колька, ну скажіть, давай так руками так. Звичайно, ні. Я ще хочу холодильник зазирнути, якщо ви не проти. Ага, це холодильник з овочами. Листя. Це начебто композиція «Золота осінь» у школі. Я таке колись робила. Це імбир? Так. Да. А для чого імбир? Ну, наскільки я знаю, він дуже полезний для чоловіків. Чого? Для чоловічої сили. А що таке чоловіча сила? Ну, не мені вам розповідати. Добре, Микола, я піду тоді далі. Боже, ківі, апельсини, яблука, перець, помідори черрі. Все так гарно складено, дуже урочисто, так і чекає, аби його замовили на стіл. Оу, ці мухи, фу. Колька, робіть з тими мухами. А якийсь цивілізована спосіб боротьби з мухами. Цей, скоріше, схожий на спосіб боротьби з ревізором. Все, не будемо більше заважати. А майонез попробувати. Мене сподивись, ви вже його зробили? Естественно. Нічого собі, Світік. Давайте спробуємо. Боже, який класний. Я вже роками не їла майонез, але Свята мене переконала. Піду я від вас. Дякую, що показали. Обережно. Показали. У Здибанці багато чого роблять самі. Ми бачили, як Світлана вправно вимішувала майонез. І ось ця лимонад – це теж ручна робота. От я телепень. Забула руки помити. Потім подивимось. У Здибанці є леді-рум і джентльмен-рум. Я зазвичай ходжу у джентльмен-рум, тому що всі знають, що я дівчина, піду в жіночий і можу там поприбирати. А от чоловічі… Мужчинчики, якщо хтось тут є, виходьте. Цікавий туалет. Якщо ви на підборах, то ви зі мною не йдіть. А якщо ви у зручному взуті, то заходьте. Бачите як? До туалету треба добиратися з ходинками, тернистим шляхом. Раз, два, три. І ти вже близько до своєї мети. Зазвичай чоловіки такі не чупари, але в цьому туалеті вони ще не встигли нічого поганого зробити. Мило є. Водичка. Така ще є нічого собі. Тепер можна йти у залу. Ось тут горять дрова, на них готують пічку. Тут нібито чисто, тут відчувається, що горіло. А ось і місце, що горіло. Давайте вийдемо на вулицю, оглянемо його. Ця частина Здибанки горіла 9 травня, на День перемоги. Зараз від відвідувачів прикрили цю стіну такою сіткою. А за нею, що за нею? Ревізор відважно крокує назустріч суворій правді. О, Боже мій. Подивіться, це все згоріло. І цей весь фасад горів. Я буду пробувати. Я бачила кухню, салат з капусти. Зелений, свіжий. Хлібчик. Джабата. Ой. Спробуємо дорадо. Мені подобається. Та попереду ще одне, найголовніше випробування. Дорадо, джабата, салат з капусти, лимонад,
саморобна і безкоштовна жувачка, мені обійшлося 170 гривень 60 копійок. Пожежа, біжимо, біжимо, Міша, біжимо. Ні, не сміємо, серйозно, біжимо. Назад, пожежа, тут горить. Де тут інший вихід? Побігли. Всі кухарі, всі біжимо. Біжимо, пожежа, вибігайте. Скоренько, скоренько, дівчата, пожежа. Быстрее, быстрее. Там горить. Дівчата, швидко. Все вийшло. Так. Чому ви сміялися? Я насправді, знаючи вашу історію, вашої пожежі, я хотіла знати, що у вас є другий вихід. Він у вас є. Є, ось цей вихід. Екстер'єр закладу. Здибанка знаходиться у мальовничому місці на березі ріки Псел. Інтер'єр. Здибанка має різні емоції в інтер'єрі. Тут є місця для тих, хто закоханий, можна за куточку заховатися і таємно поспілкуватися. Для тих, хто дитина, побавитися на вулиці. Для тих, хто сім'я, є домашнє вогнище у вигляді великої пічки. Живі квіти – це добре. Чистота. У залі чисто і після пожежі я думала, буде набагато гірше. Пилюки я не знайшла. У холодильниках чисто і це важливо. Так само охайно у туалеті. Обслуговування. Привітний персонал. Міша – золота людина в всіх відношеннях, тому що руденький і добрий. Ціни. За дораду я заплатила 170 гривень. Сюди ж цей рахунок входили чабата, лимонад, а також салат із капусти. Особливість цього закладу, що 9 травня буквально ви зазнали великої біди. Була пожежа. Ви птаха Фенікс, яка швидко повстала із попелу. І є величезні запитання у мене до вас. Ви горіли. І коли я почала кричати «пожежа», у багатьох на обличчі побачила сміх. Історію із пожежею ви сприйняли з посмішкою. Чому? Другой бетон был и другое извещение, если был бы действительно пожар. После этой истории, которая стала с вами 9 травня, после пожежі, ревізор не мог не проверить пожежный выход. Цей выход у вас есть, он легко доступный. Поэтому, я думаю, выход есть у вас. Коли люди приходять сюди, вони знають, що їм буде смачно, і зрештою, навіть у разі трагедії, ви знайдете правильний шлях, як врятуватися від біди. Так, ревізор рекомендує здибанку у Сумах. Вітаю. Вас щиро вітаємо, вам квіти. Спасибо, боже мой. Я вам дуже захоплююсь. Я думаю, можете люди поплескати. Здибанка отримала відзнаку ревізора. Нового каналу у нас є відвідувачка Сіра Глазка. Каже, цей готель «Хімік» у Сумах треба відвідати, бо найдешевше, найпопулярніше місце. На ревізію. Добрий день. А це програма «Ревізор». Ми до вас. Є двомісні номери за 370 гривень. Да. Люкс двокімнатний 560. І найдорожчий у вас номер за 800 гривень. Да. Це люкс двокімнатний. Хороший люкс, да, хороший номер, да. Покажете нам? Давайте я вам покажу полулюкс, який мені дуже подобається. Ярослава знаходить індивідуальний підхід. Отже, йдемо дивитися на півлюкс за 460 гривень. Ви знаєте, замашки ревізора, я залишаюсь сама, дивлюся, потім ділимося враженнями. Ну уж, пожалуйста, так. Ну вже як буде, вже як буде. Ну хімічити не буду, скажу все як є. Такі як до шлюбу вбрані стільці із бантами. До речі, банти – це хіт літа 2012. У мене тут є бант. Бант є на подіумах світових. Бант є тут на ногах. І тут бантики, і тут бантики, і от ще дивіться, де бантики, на подушках теж бантики. То це напівлюкс сезону 2012. Так, смердить точно якимось хімічним заводом. Ох, пил. Це міні-бар, ключик, раз. А тут, о, пляшка вина, горілка, коньяк, штори, оперний театр. Таке враження, що це просто радно зробили на уроці праці. Якісь творчі діти, в яких був час.
старий коцик. Коцик, який спив поцик. Заощадили і на простинці. Дивіться, забираю подушку. Не стало постіль. Ну не стало. Ну зекономили. Ну купили не для того ліжка. Матрац. Чисте. Кутова шафка. Шафка-сервант. Яка шкробає дно. На серветочках в очікуванні прекрасних алкашів чекають чарочки. А навіщо ж тоді на дві особи їх аж 8? Глек та 2 склянки. О, хіміку немає сейфу. Зато подивіться. Є ось така підлога. Сюди можна покласти гроші чи коштовності, прикрити спокійно і піти. Босими краще не ходити, бо будуть скалки і порвуться панчішки. Тут у нас коричневий туалет. Мала б бути розетка. Насправді просто дроти. Ось, перемотані небезпечні. Є хімік, готель, чепець для душу, мило і шампунь, рушники. Мало би бути більше, ну тут на одну людину. Раз, два, три, чотири. Мало би бути на двох, адже це двомісний напівлюкс. Боже, як в хіміку шумно. Ці двері душові як з громом і з блискавкою зачиняються. Унітаз. Написано, що продезінфіковано. О, тут бульки запустили. Стікає вода, позору не буде. Ви і я провели ревізію у готелі «Хімік» у місті Суми. Екстер'єр. Готель «Хімік» знаходиться у центрі в релігійно-зеленому місті. Тут є парк, тут є собор. Інтер'єр схожий на старенького вуйка, який молодиться. Він ніби причесався і помився, збирається до шлюбу, але старість бере своє. Ціни. Номер стандартний, двомісний, коштує 370 гривень без сніданку. Мій номер напівлюкс 460 гривень. Чисто там. Те, що стосується покоївки, чисто, але вік бере своє. Підлога понищена, меблі протерті. Особливість готелю «Хімік» – це запах. Приїжджайте понюхати. Я вам, на жаль, і мої хлопчики-оператори передати цей запах не можу. Обслуговування. У «Хіміку» працює багатофункціональний персонал на 52 номери, 3 людини. Тут терміново потрібен ремонт, зміна інтер'єру і більше персоналу. Ось чому рекомендувати готель «Хімік» у Сумах ревізор не може. Увага! Дивіться тільки на сайті нового каналу. Повну версію програми «Ревізор». Ну я від вас такого не сподівалася. Ви прекрасні. У готелях і в ресторанах працюють відкриті, щирі, світлі люди. Я і моя команда у Сумах не сумувала. Не ходіть по інших каналах. Я вас так сильно люблю. Побачимось наступного тижня. Ой! Телеканал «Новий канал» та програма «Ревізор» не співпрацюють з закладами на замовлення, не рекламують закладів та не отримують гроші за знімання на їх території. Усі рахунки за надані послуги та харчування, а також рахунки за зіпсовані під час перевірки елементи інтер'єру, сплачує телеканал «Новий канал». Дивіться в наступній програмі. «Ревізор» знову в Ялті. Ніколи не думала, що буду в руках тримати цих два інструменти – сокиру і фен. І всі вони для голови. Це що, щурі? О, білі дачі щурі. Не треба мені американ з молоком? Або ні? Давайте мені американ з молоком. А мені треба американ з молоком? О, Сашка, тепер тебе вага бачить. Нарешті. 118 кілограмів. На барній стійці порожньо, на кухні були дівчата, але вже втекли.